Зброя в обмін на Шенген. Швейцарці на референдумі підтримали зміни до закону, які передбачають жорсткий контроль за володінням зброєю. Чому це питання винесли на голосування, розкаже Тетяна Лгунова. Нейтральна Швейцарія – одна з найозброєніших країн Європи. Зброєю володіє кожен четвертий житель країни. А чоловікам, які пройшли військову службу, навіть дозволено забирати її додому. Втім, невдовзі правила стануть жорсткішими. На референдумі швейцарці підтримали норму закону, яка, серед іншого, забороняє мати у приватній власності напівавтоматичну зброю. Зокрема, штурмові гвинтівки. Виняток зроблять лише для спортивних стрільців та колекціонерів. Ухвалити поправки до законодавства від Швейцарії вимагав Європейський Союз. Там таку заборону запровадили після серії терактів у Парижі, які сталися 4 роки тому, і забрали життя 130 людей. І хоча Швейцарія не є членом Євросоюзу, вона належить до Шенгенської зони, тобто має з об'єднаною Європою відкриті кордони. Влада країни відразу попередила громадян, якщо нові норми не ухвалять, Швейцарію можуть вилучити із Шенгену. І 64% з тих, хто прийшов на референдум, обрали відкриті кордони. Я не вважаю, що нові норми когось дуже обмежать, а от ризик втратити змогу користуватися перевагами Шенгену надто високий. Це не має нічого спільного з шантажем. Швейцарія повинна виконувати правила системи, до якої належить. Немає жодного сенсу ускладнювати відносини між Швейцарією та ЄС через зброю. Противники нововпроваджень іншої думки. Вони побудували кампанію на залякуванні людей. Нібито Швейцарію вилучать із Шенгену. Це неправда, адже жоден сусід нашої країни у цьому не зацікавлений. Вони використовували страх, бо інших аргументів не було. До того ж, скептики вважають, що нові правила не допоможуть у боротьбі з тероризмом. Адже злочинці зможуть придбати зброю нелегально, поза законом. Тетяна Лгунова, Геннадій Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».